скоро наступить той момент, коли альта буде жирно стріляти. Через перефон я тобі поясню, чому я так думаю. Тож варто до цього підготуватися правильно, щоб заробити жирні відсотки. Я вирішив записати це відео, тому що на ютубі ми отримали ось такий коментар до нашої трансляції, де ось цей новачок описував, що він купив ефір, коли приймали ETF. До речі, самий гірший час. Ця людина чекала рекомендації від мене, що робити. Відповідно, я хочу, щоб ви всі розуміли, що робити, якщо ви вже тримаєте альту або плануєте купити. Дивіться до кінця, бо саме рекомендації, що робити, я дам в другій половині. Чому я думаю, що скоро буде альтсезон? На це є 5 причин, і давайте розберемо кожну з них. Перша – це більшість топових альткоїнів упали на дуже великі відсотки, від 50, деякі навіть 90. Давайте тут з вами подивимося на декілька альткоїнів, які впали багато, наприклад, WorldCoin. З самого верху до самого низу падіння на 80, можна сказати, 90%. Суї, монетка впала на 77%. Суї, до речі, бачите, перші, хто почав цей великий ріст. Тія, 82% падіння і основні об'єми проторговані внизу. Звісно, що топові монетки, такі як ефір, вони не попадали по 80%, бо майте совість, вони вже дуже великі, там багато учасників, але все рівно 44% падіння, це є дуже багато. Йдемо до другого пункту, це є Google тренди. Перед тим, якщо ви хочете заробляти як і активні торгівлі, так і на інвестиціях в криптовалюту, залиште заявку в описі під відео, де команда розкаже, як конкретно ви можете заробляти з нами та покаже найкращий приклад, як наш клієнт заробив з нами 50 тисяч за один рік. Посилання буде в описі під відео. Другий момент, як ще раз казав, це Google тренди. Чого вони дуже важливі? Бо Google тренди, вони показують, коли рітейл шукає і коли не шукає. Тут вам приклад Google тренди. Подивіться на попередні цикли. І ви, я думаю, зрозуміли, що більшість людей чекають інформацію по біткоїну, коли правильно, коли він вже виростає величезну кількість відсотків. Наприклад, тут бачите, ріст Google Trend відбувся якраз в останній частині після цього всього великого циклу. А я пам'ятаю, ми рекомендували купляти ще коли біточок був тут. Другий приклад, гляньте на ці Google тренди, і знову більшість з них, бачите, виростає якраз під сам верх. І коли відбувається сильне падіння, навіть приклад вам попереднього циклу 21-го року, я пам'ятаю. І замітьте, друзі, коли біткоін доволі багато упав, ціна стояла так само довго в боковику, тут внизу. І аж коли Google тренди пішли на сам низ, що відбулося? Величезний ріст. Далі що відбувалося? Наприклад, тут так само величезне падіння по Google трендах затища, красивий ріст. Знову, ріст після затища по Google трендах. Чому це важливо? Тому що люди, більшість новачків, вони хочуть купляти, коли двіжуха, коли аж прям, аж гу. А коли страшно, незрозуміло, більшість новачків не купує. А в цей момент якраз купують інституціонали, які починають і тренди. І зараз ви, якщо замітили, ми якраз зараз так само по низах по Google трендах. Це так само дуже добре. Третій варіант так само дуже важливий. Це є ліквідація по біткоїну та ефіру, і причому дуже жирні. Друзі, зараз дивіться дуже уважно, бо ці моменти поможуть вам шукати прям сильні угоди. Що я маю на увазі? Величезні ліквідації по біткоїну та ефіру. Якщо ви слідкували за моїми аналітиками, і хто пам'ятає прийняття ETF, я казав, що, скоріш за все, буде велике падіння, і на цьому падінні буде велика ліквідація. Як ця ліквідація виглядає? Це величезні об'єми, тобто денка це було 60 мільярдів, що було дуже багато, і величезне падіння відкритого інтересу. Тобто хтось величезний був ліквідований сам низ по 2000 по ефіру. По бітку це відбулося навіть ще декілька разів. Бачите, вихід оцей в 50 тисяч, яка величезна ліквідація. Тобто оці всі виноси по низам, які відбувалися по бітку, під час них відбувалися дуже великі ліквідації. І, друзі, замітьте, от на більшому часовому періоді по біткоїну, весь цей період біткоін, бачите, знімав низинки. А що тут по цих низинках є? Люди, які купують, вони часто виставляють стопи якраз за такі великі сильні рівні. І дуже часто їх якраз ліквідовують. І біткоін вже стільки разів це познімав за цих півроку. І біткоін, замітьте, майже не впав, допоки альта зробила велике падіння. Як тільки біточок почне виходити з цього великого діапазону, альта почне стріляти. Друзі, нагадую, що будьте зі мною до кінця, бо якраз в кінці поясню, що конкретно вам робити, якщо ви маєте альткоїни. І обов'язково прямо зараз поставте лайк, підпишіться телеграм, щоб не пропускати уроки, які вам заробляти. Наступний четвертий момент – це є великий ріст відкритого інтересу. Відкритий інтерес – це один з найкрутіших індикаторів, який я просто обожнюю. Що він показує? От навіть зараз подивимося по ефіру. От я навіть вже декілька разів писав про ефіріум. Відкритий інтерес підходить до вершинки, яка була при прийнятті ETF-у. І бачите, що після цього ціна упала на більше, ніж 40%. Відкритий інтерес показує, коли люди відкривають дуже багато угод, і дуже часто це спричиняє величезні рухи. Навіть тут внизу
перед тим, як ціна виросла, був доволі красивий ріст інтересу. Тобто інтерес, навіть тут перед величезним падінням, великий ріст позицій. І це відбувається зараз не тільки по ефіру, а подивіться інші монетки. От, наприклад, WorldCoin. Зараз відкритий інтерес виріс з 29 мільйонів позицій до 73. Що це таке, ці мільйони? Це конкретна кількість монеток, скільки куплено і продано. Тобто, чим більше, це означає, більше людей торгують зараз ці інструменти. І це дуже важливо. Ті за останній оцей боковик, допоки ціна була в боковику, з 8 мільйонів до 34. 4 рази, друзі. Суї з 50 мільйонів до 200 мільйонів монеток. Дуже багато. Тобто, таких монеток зараз є дуже багато. А ПТ-шечка з 6 мільйонів до 16. І чим більше ось таких монеток буде, цим буде сильніший ріст і сильніший рух. Я тобі покажу, де дивитися відео про відкритий інтерес. Це дуже важливий індикатор, але чуть пізніше. От тобі інша монетка ТАО з 90 мільйонів до 250, майже 300% росту інтересу. Тобто, якщо ми подивимося, чуть не кожна друга монетка, зараз ми бачимо великі рости інтересу з ростами об'ємів. Це дуже важливо. Це додатковий признак, що скоро буде двіж. І най тобі приклад, от по ПТ-шці, попередній раз, подивись, перед тим, як ПТ-шка вийшла з ціни $9 і зробила 100% росту, що відбулося, жирний ріст інтересу, тобто монетка виходить, вона ще розторговується, і потім починається сильний ріст. Тобто, якщо інтерес виріс, це не означає, що воно от прям завтра вже буде рости, от прям от вже 200%. Це означає, що вже відбувається набір позицій, і треба бути готовим. Ну і, друзі, дуже важливий останній момент, за яким потрібно слідкувати, щоб точно бачити, що почався альтсезон, це є домінація біткоїна. Що це таке? Це показується, скільки оцінюються всі криптовалюти і скільки оцінюється біткоін. Наприклад, всі криптовалюти в світі оцінюються $1000, а біткоін там 570, тобто домінація біткоїна там буде 57%. За цим чого треба дивитися? Бо попередні найсильніші альтсезони завжди відбувалися, коли домінація падала, а біточок в той момент був або в боковику, або робив невеличкий ріст. Тобто краще буде, якщо він буде по чуть-чуть рости, плавненько, і домінація в цей момент буде падати. Тоді це буде признак того, що альта буде вистрілювати. От навіть вам приклад оцей період, це був березень. Бач, березень 21-го року. Що відбувалося з альтою в березні 21-го року? Давай подивимося, от просто глянемо біткоін, ефір. Березень 21-го року, от де тут є? От марч. Вони повиходили з довгого накопичення і відбувалося 21-й рік, березень. Відбувся величезний ріст. От тобі по BNB, от посилання зараз глянемо. Березень. Solana виросла з 13 до 54, тобто в декілька разів. По біткоін домінації, що би було би класно зараз побачити? Було би класно побачити зараз імпульс і потім вихід назад вниз канал і злом структури по біткоін домінації. Ось таке. Це би було би прям ідеально, і це був би признак для нас того, що домінація почне падати, і скоро почнеться великий сильний альт-сезон. Тому домінація – це буде останнім підтвердженням, і коли я його побачу, звісно, я ще тобі запишу нове відео, тому ти обов'язково підпишися, щоб це не пропустити. Ну і, як обіцяв, коротенько, що я рекомендую, якщо ти купив десь альту. Тут залежить від того, де ти купив і по якій ціні. Якщо ти купив, от, наприклад, з WorldCoin'ом, ти купив його десь по ціні в районі $5, я тобі раджу просто триматися, бо рано чи пізно багато альтів зробить так, як Суї. Вони возьмуть і почнуть сильно пампитись. І я тобі рекомендую просто, ну, пересидіти це все щастя. Якщо ти маєш свіжі гроші і ти не заходив, це прям ідеальний час заходити в альту. Чому ідеальний час? Тому що, бачиш, внизу оці профілі об'єму, це профіль об'єму всього графіка. Тобто оце є накопичення. І як тільки ми вийдемо з цього накопичення, у нас почнеться трендовий рух. По цій цінах якраз маркетос назбирає позицію. І якщо ти купуєш всередині ось оцих цін, де найбільший об'єм був набитий, то це є найкращий час, щоб купляти. І тому прямо зараз купляти хороші монетки, які фундаментально сильні, це є найкращий період для цього. Купляти біля ось оцих скупчень профілю об'єму. От, наприклад, Апетеха, це там район 7.30, 7.40, $8, оцей район. Наприклад, в WorldCoin це буде зона в районі 1.80, 1.45, 1.50. Напиши в коментарях, якщо тобі цікаво, я можу написати список альткоїнів, які і коли варто було би купити, з якими приблизно цілями. Ну і дивись, друже, щоб прогнозувати такі рухи, треба чітко розуміти, що таке індикатор відкритого інтересу, як його використовувати. Для початку подивися наше базове відео, що це таке, як він працює, як він нараховується, щоб ти міг так само за його допомогою передбачати сильні рухи в майбутньому. Радий тебе бачити. До зустрічі.